Як можна регулювати кількість безпритульних котів у Хмельницькому? Чи допоможе у цій справі стерилізація? Така сьогоднішня тема дня. Ми працюємо для вас у прямому ефірі. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Також ви можете дивитися тему дня на нашій сторінці у Facebook та ставити свої запитання телефоном. Радіоверсію теми дня слухайте в ефірі Радіо Поділля Центр. У Хмельницькому з початку року провели стерилізацію 81 безпритульної кішки. Детальніше про це у сюжеті нашої колеги Анастасії Олексюк. Поруч будинку хмельничанки Лариси Кірікіщук живе 7 безпритульних котів. Жінка каже, годує їх разом із сусідами. Після операції доглядала за котами самостійно. Дві кішечки ми стерилізували в вівторок і ще дві плануємо найближчим часом. Но вони трохи дикі, хоч ми і стараємося їх годувати і доглядати, але трохи їх важко піймати. Звичайно, треба тиждень, 10 днів тваринку потримати в себе. Звичайно, її не можна кинути на вулиці, дещо в підвалі. Про можливість безкоштовної стерилізації котів Лариса дізналась від голови громадської організації із захисту тварин СОС Людмили Давидюк. Коли ви до мене перезвоните, ми з вами домовляємося з лікарями, ви привозите кота чи кішку, вони простерилізують її, розкажуть інструкцію, що треба зробити після стерилізації. Щодня у Хмельницькій першій міській ветлікарні проходить до 5 операцій, розповідає головний лікар закладу Костянтин Завроцький. Каже, доглядати за безпритульними котами складніше, ніж за домашніми. З бездомними не так завжди виходить. Тобто вони десь в гаражі його зловили, принесли в гараж. Він від наркозу відійшов, вже побіг десь. Угу. Десь його там, десь пригнув з висоти, десь яде. Тобто тут такі умови, що не завжди якби, виконаєш те, що положено. Позначити стерилізовану кішку, як це роблять з собаками, чіпляючи відповідний чіп на вухо, неможливо, бо немає відповідних маркувань, каже Костянтин Завроцький, та додає, стерилізація тварині не шкодить. Практика показує, стерилізовані кішки менше хворіють онкології молочних желез. Ми стерилізуємо кішку, видаляємо повністю матку її. Тобто вже і онкологія якісь яєчників, самої матки, самої молочних желез, тобто гормональний фон зменшується. Коли кішка гуляє, допустимо, то операція не проводиться. На оплату операції беруть гроші з міського бюджету, розповідає начальник Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. За його словами, кожного місяця складаються акти виконаних робіт за фактом проведених операцій. З нашими експертами, головним лікарем Хмельницької державної ветеринарної лікарні Кирилом Чумаковим та волонтеркою громадської організації «Врятуй життя» Іриною Зав'яловою, спробуємо з'ясувати, наскільки актуальне питання регулювання кількості безпритульних котів у місті і як стерилізація вплине на кількість котів-безхатьків у Хмельницькому. Вітаю вас, шановні панове. Пані Ірино, чи можна сказати, чи відома вам кількість котів безпритульних у Хмельницькому? Чи взагалі їх можна порахувати? Ви знаєте, такої статистики немає. І, на жаль, я думаю, що підрахувати безпритульних котів неможливо. Якщо по підрахунку безпритульних собак є методика, і надіюсь, що цього року ми скористаємося цією методикою, підрахуємо безпритульних собак у місті, то по котах такої методики немає. Ну, коти в основному безпритульні вони де? Вони ховаються в гаражних масивах, вони ховаються в підвальних приміщеннях. І ми не маємо змоги, як то кажуть, покликати всіх цих котів і їх перерахувати. Тобто волонтери зовсім приблизно, у нас є волонтери, які опікуються в кожному своєму районі безпритульними кішками, вони, ну, будемо говорити, зовсім приблизно мають уявлення по кількості котів, яке живе в тому дворі, в тому гаражному масиві. Тобто по місту зробити таку цифру – це неможливо. Ну, напевно, ще ходять коти і хазяйські? Ні, звичайно, якщо в приватному секторі, то є багато таких домашніх тварин, до домашніх котів, що на самовигулі. Хоча є і непоодинокі випадки, зараз дуже багато губиться котів, які живуть, будемо говорити, в багатоквартирних будинках, так само її господарі випускають на вулицю, ну, так погуляти, і тварини або губляться, або не приходять додому, або, ну, на превеликий жаль, з ними можуть статися різні, знаєте,
виявляти такі нещасні випадки. А якщо вам невідома абсолютна кількість котів безпритульних у місті, то порівняно з минулими періодами їх зараз більше-менше? Ви знаєте, що, щоб сказати по статистиці, більше їх менше, мені здається, що їх приблизно однакова кількість. Можливо, трошки збільшується, бо все-таки місто росте, розвивається, і у кожному районі з'являються нові будинки, і, звичайно, біля тих будинків так само, знаєте, вже з'являються, як біля кожного будинку, свої от безпритульні коти. Але критичного такого, знаєте, що от ми там сказали, що збільшується... Явний ріст, так, чи... явного росту немає. Тобто ми про цифри зараз, взагалі ні про які цифри ми говорити не можемо. Пане Кириле, скільки років живе кіт чи кішка? Ну, в середньому та, яка на вулиці живе. Ну, в середньому десь 12-15 років. І це не залежить від того, де вона живе, у хазяїна чи на вулиці? Ну, це є такий біологічний термін. А, тобто це біологічний термін, да, може для прожити? Кошачих, так. Угу. А скільки кошенят може народити кішка от протягом свого життя? Ну, так, щоб зрозуміти, як може зростати кількість. Ну, давайте порахуємо два рази в рік. Від 3 до 5-7 кошенят. Це, ну, порахуємо за 10 років, от у нас виходить кругла така цифра. Ну, десь 200 більше. Десь так, да. А ще ж вони і далі розмножуються. Ну, да, ну, якщо так рахувати, то в нас одні коти в Хмельницькому, розумієте, якщо так рахувати, один за другим. Ну, не коти. Є, на жаль, ще й собаки безпритульні, але сьогодні говоримо про котів. Отже, пані Ірино, скажіть, а яка роль котів в екосистемі, для екосистеми міста? Шкода, користь? Ви знаєте, з котів можна сказати в основному тільки користь. Основна користь, яка завжди у всіх містах, в підвальних приміщеннях, біля тих самих мусорок, от, де ми проходимо, там завжди живуть миші, там завжди живуть криси. І, тобто, покликанням котів, так як вони, знаєте, отакі от природні хижаки, є оцих от мишей і крис, будемо говорити, їхня роль знищувати. Я хочу сказати, що от в Києві була недавно передача, я дивилася, я просто, знаєте, була трошки нажахана, бо у центрі міста, там особливо на Хрещатику, вони сказали, що не має бути абсолютно ніяких безпритульних котів, і показують дорогу кондитерську, дорогу кав'ярню, коли щур застряг просто-напросто в вітрині кав'ярні. Ну, це, мабуть, бачила вся Україна. Тобто, знаєте, отаке, коли почали, позабивали повністю підвали всі, виселили всіх котів звідти, немає кому зборотися зі щурами, немає з ким кому боротися з мишами, і вони просто-напросто плодяться, і вони вже, знаєте, скоро будуть там ходити, мабуть, що на Хрещатику по головах. Така сама ситуація зараз в Парижі приблизно, так само, от, якщо хтось цікавиться, може так само подивитися от передачі, що так само там щурі ходять пішки. Тобто, в нас такої ситуації немає. І, на жаль, ви знаєте, в нас дуже багато людей не розуміє. Тобто, якщо подивитися наші багатоквартирні будинки, там, де з підвал мають йти вікна і віддушини, ми просто що бачимо? Що там закладено або цеглою, або просто-напросто забито якоюсь фанерою. У нас люди настільки бояться, що там попаде якийсь туди кіт, і будуть там жити коти, чи там народить якась кішка, що вони не розуміють, що там просто-напросто вони самі розплоджують тих самих мишей, тих самих щурів. Коли поговориш з людьми, люди кажуть, ой, там ми зайшли в підвал до нас, і там блохи. Ну, вибачте, блохи – це не від котів. Блохи – це взагалі від того нехлюйства, знаєте, які в нас люди привикли в підвал заносити картоплю, привикли заносити старі матраси, якісь там рами, якісь відра. Оце все, оцей мусор, він там стоїть, як то кажуть, руками, і там розмножуються просто-напросто вже оці от земляні блохи, вони розмножуються не від котів, а від тої самої сирості і від тої самої грязі. Коти тут ні до чого. Але коти вони не допускають, щоб вони виконували, як то кажуть, свою, знаєте, таку от роботу, винищували гризунів. І якщо піде такими темпами, якщо людям просто не доносити важливість котів в екосистемі, що вони мають винищувати щурів, то можливо, що в нас буде скоро так, як в Києві будуть ходити, знаєте, по вулицях вони. Пане Кириле, ну от тут сказала пані Ірина про тих бліх, вони небезпечні для людей? Ви знаєте, дивлячись, яка блоха. От якщо ми зараз будемо говорити, що от безпритульні тварини
переносять на собі блохи, то, значить, весь Хмельницький в блохах. Знаєте, ну це смішно. От правильно сказали волонтери, що є блохи земляні, є блохи. Це... Тобто коти їх... Ні, ні, ні. По-перше, блоха не живе на людині, не паразитує. Так. Це по-перше. По-друге, якщо брати блохи, то давайте ми краще торкнемося другої тематики, це хвороб спільних для людей. От, тварин. Розкажіть, будь ласка. А блохи то таке, знаєте. Це, по-перше, сказ. Ці хвороби називаються зоотропонози, тобто хвороби спільні для людей і тварин. Сказ. Що таке сказ? Це знають всі. І не один випадок був на Хмельниччині, коли тварина захворювала на сказ. Ми знаємо, що це небезпечна хвороба, що лікування не існує від сказу. Це смерть і тварини, і людини. От якщо би займались, певно, власники тих самих хатніх котів здоров'ям своїх тварин і своїм здоров'ям, тобто вакцинували своїх улюбленців. А от, і ще от, я замітив, як ви сказали, що хатні тварини от ходять по вулиці. Скажіть, це, от, тоді як, чим вона відлічається від безпритульної тварини? Де, на що дивиться хазяїн? Якщо він завів собі кота і він гуляє по вулиці, то він хатній? Ну, в деяких країнах кіт, який на вулиці, його мають право забрати. Ну, це в деяких країнах. Ми поки ще живемо нас, на Україні, і говоримо про Хмельницький. Да. А в нас в Хмельницькому люди завели кота, випустили його на півроку, він вважається їхнім котом, а гуляє по вулиці і кормить його пів Хмельницького. Це вже не хатній кіт. Ні, ні. Це вже не хатній кіт. Правильно я говорю? Правильно. Це все... розхлябаність і безвідповідальність власника, тобто людини. Якби людина згідно інструкції вакцинувала тварину від сказу, вакцинувала тварину від інфекційних хвороб, і якщо тварина не представляє собою племінної цінності, та сама кицька, стерилізувала її, як ми бачили в сюжеті, ніяких би проблем безпритульних котів не існувало. Що таке безпритульний кіт? Це не значить, що це дике якесь поголів'я. Це кіт, якого викинули з квартири. Чи це котенята, яких народила кицька в квартирі, яких винесли в підвал той самий. На вулицю. Так, от вони і стали безпритульними. Це не є такий окремий біологічний вид, безпритульні коти. Нема таких. Якщо повернемося до хвороб, то крім сказу, які ще хвороби можуть? Діти часто бавляться з котенятами. Лептоспіроз, гільмінти, це глисти. Ну, досить цього. Ну, це не значить, що тварини поголовно, безпритульні чи свійські, переносять ці хвороби. На жаль, в нас існує таке, така думка деяких мешканців міста. От, значить, безпритульний кіт, значить, він на собі щось переносить, якусь хворобу. Його треба вбити. Це все, ну, ну, знаєте, в нас люди взагалі в будь-якому місті і в нас в Хмельницькому діляться на дві категорії. От, навіть на три категорії. От сидить котенятко маленьке. От один підійде погладе, другий вдари ногою, третій взагалі ніяк не відреагує. Ну, сидить, сидить. Не сидить, немає його там, нема. Так от, мешканці міста, мешканці села двояко відносяться до безпритульних. Для когось це проблема, що там в підвалі живе в підвалі кіт. Для когось це не проблема. І так однозначно відповідати на це неможливо. Ну, дійсно, проблема така має багато сторін. А що про стерилізацію безпритульних тварин у нашому місті думають мешканці Хмельницького? Давайте послухаємо. Це питання насосне, оскільки в нас є і собачка, і котик. Бо якщо з гуманної точки зору, то це трошки воно не вписується в цей пункт. А взагалі-то, по європейським стандартам, ми не маємо нічого проти. Проти. За природні умови життя тварин ми. Наверно, так же само вони. Да. Проти, щоб їх стерилізували. Ну, тут йде
на троє ділиться категорія. Якщо їх багато і вони розводять інфекції різні, то виходить, що їх не бажано або не доводити до того, щоб їх так багато розплоджувалося. А є так, що, ну, звісно, їх би уніштожати потрошки. Або не давати їх розмножуватися до такої степені, щоб їх було багато і занадто. Ні кормити, нічим. Самому їсти нема що. Ну, це складне питання, розумієте? І тварини шкода, і людей шкода, як розведеться нестерилізовані. Наверно, що треба, бо маленькі, де їх діти? Мабуть, все. Це набагато гуманніше. Що скажете про це, пане Кириле? Ну що, я вже говорив, що люди діляться на три категорії. Я, наприклад, відношусь до цього, я вже вам свою думку сказав. Якщо так. Тварина не представляє якоїсь породної цінності, то її треба стерилізувати. Ми вже в сюжеті до цього бачили. Є два аспекти. Є соціум, от, який обговорює наявність безпритульних тварин, питання стерилізації. І є стерилізація як загроза, там, вірніше, проблема стерилізації для здоров'я тварин. Так от, для здоров'я тварин, вже в сюжеті мого колеги був репортаж, що дійсно стерилізована тварина не хворіє на деякі онкологічні хвороби. А взагалі, от є кастрація, є стерилізація? Є тотальне видалення системи, так. Тобто яєчників, придатків і матки, а є так називаємо перев'язка труп. Так. Ну, в Хмельницькому в основному практикують повне видалення системи. Приносять, ну, цим у нас опікується спеціальний такий підрозділ комунального підприємства «Спецкомунтранс» разом із волонтерами. Вони доставляють в лікарню, ветеринарну лікарню тваринку. І скільки от триває ця операція? Ну, люба операція індивідуальна. Ну, так, в принципі, 15-20 хвилин. Одна операція. Так. На одну тварину. А, пані Ірино, а після того, ну, питання до вас обох, зрештою, після того якась має бути реабілітаційний якийсь період, ну, має відійти, скільки він триває і де в цей час знаходяться котики? Ви знаєте, в нас проблема з приміщенням для перетримки безпритульних котиків після стерилізації. Ми не один раз зверталися до міської влади, щоб нам виділили якесь приміщення. Воно має бути невелике, але там, звичайно, обов'язково має бути якесь опалення, освітлення, вода. І де ми зможемо перетримувати цих тваринок після стерилізації? Їх же й годувати треба. Так, тобто все одно, якихось 5-7-10 днів, в залежності від того, яким методом пройшла стерилізація, чи вона прийшла боковим швом, чи вона прийшла, ну, комплексним вже, цю тваринку потрібно десь перетримати. Її ще потрібно буде все одно 2-3 уколи зробити. Так, Кирило Анатолійович, там ще, по-моєму, так. Потрібно ще все одно зробити 2-3 уколи будемо після того. І потім ще по можливості змащувати шви, зняти шви. Тобто, якийсь період часу цих тваринок потрібно перетримувати. На жаль, зараз у нас такого приміщення немає, і ми так само є, будемо говорити так, фінансування зараз у нас на безпритульних кішок. Тобто, ми можемо за рахунок міського бюджету стерилізувати кішок. Але ми не маємо місць для перетримки. Ми, звичайно, шукаємо небайдужих громадян, які можуть взяти цих кішок на перетримку. Самі волонтери шукають. Ми шукаємо платні перетримки. Тобто ми навіть людям, які згодні взяти цю кішку на якийсь тиждень до себе, ми платимо їм гроші. Ми даємо так само і продукти, і платимо гроші, просто щоб вони цю тваринку перетримували і випустили на вулицю. І ще, якщо можна, от по сюжету, ви знаєте, я просто трошки була шокована ось тим, що люди якось так от, ну, не розуміють, ви розумієте, не розуміють важливості стерилізації. Ми за природу, от, знаєте, за природу. Нехай там плодяться і все. Якщо так відноситися взагалі, от як люди в нас так кажуть, знаєте, що їм абсолютно не цікава стерилізація, то в нас просто скоро буде повне місто і собак, і котів. В нас в Україні настільки ще, будемо говорити, низька культура утримання домашніх тварин, що люди просто не розуміють, як їх утримувати, як регулювати їх популяцію, як їх прививати від
від яких хвороб прививати. І через це бувають отакі от випадки. Знаєте, що випустили песика, випустили котика, котик перегуляв, прийшов додому, кицючка вагітна, п'ятеро-шестеро котеняток привела. А куди їх подіти? Знайомі запропонували, знайомі не взяли. Взяли в кульочок, взяли в мішечок, взяли в коробочку, на зупиночку вивезли, знаєте, ще кудись в чисте поле і все. І от вам безпритульні тварини. Тобто я бачу, що, знаєте, ще в таку от роботу по інформованості, про стерилізацію, про все, ну, будемо говорити, з населенням потрібно проводити виховну роботу, інформувати. Крім стерилізації, ще так. Треба це було. Пане Криле, а скажіть, скільки мінімально от, після операції має тварина бути? 7-10 днів. Це от мінімально, ну, так? Ну, да, так, накладаються шви, які треба обробляти, треба колоти антибіотик. Звичайно, це ж операція. А знаєте, як люди в нас приносять, от, ну, ми в дворі зловили от, дві кицьки, вони в нас плодяться, от стерилізуйте їх. Ну, стерилізували. Люди їх взяли, випустили назад в дворі. Потім поганий доктор, тому що в тварини є інстинкт, вона зализує рану. Тварина зняла шви і пошло-поїхало. Тому от ми про яку стерилізацію зараз можна говорити без приміщення. Ну, от минулого літа була така ініціатива, петиція про те, що визнати котів частиною екосистеми міста. Міська рада відхилила цю петицію. Коти не знають, що ця петиція відхилена, і собі далі живуть у підвалах, на горищах. Але все-таки крок для того, щоб регулювати кількість цих котів безпритульних, зроблено. Міська рада виділила цього року кошти на стерилізацію не тільки собак безпритульних, а й котів також. І от 81 кішечка стерилізована. Що далі, пані Ірино? Ви знаєте, все-таки ми будемо, мабуть, ще писати одну петицію. Просто зараз ми вивчаємо досвід інших міст, в яких все-таки коти, міська рада визнала котів частиною екосистеми міста. Тобто це Київ, це Одеса, це Львів, це Дніпро. Я не знаю, з яким, ну, чим, як то кажуть, знаєте, керувалася наша влада, що вона не визнала. В основному вони сказали як, що те, що в нас, от, я вже говорила за це, що забиті от підвали, забиті горища, то зараз оце всі будинки перейшли, воно як власність. Ну, ОСББ. Та ОСББ. І жильці вирішили, значить, ці будинки не допускати туди котів. Ось приблизно ось така от у нас відповідь була. Я все-таки, знаєте, думаю, що здоровий глузд все-таки переможе, і ми все-таки будемо якось регулювати, знаєте, от, ну, такі оці от будинки, що коти, ті самі коти, вони мають в зимовий час, коли холодно, вони все одно десь мають, вони все одно десь мають заховатися. З приводу стерилізації, дійсно, 81 кішку стерилізували, і до кінця року, тобто ми маємо можливість стерилізувати кожний день абсолютно безкоштовно дві кішки. Якщо, можливо, наші слухачі, вони годують безпритульних кішок, можливо, в них є там у дворах безпритульні кішки, вони знають, де ці кішки знаходяться, будь ласка, звертайтеся в нас. До кого вони мають звертатися? Значить, організація «Врятуй життя». У нас є сторінка в Фейсбуці. Так. Я думаю, якщо це нас дуже легко знайти, якщо вони напишуть і запитають, до кого звернутися, ми обов'язково дамо, ну, сконтактуємо з людьми. Також є організація СОК, от, СОС, от голова Людмила Давидюк, от вона займається цими розподілом коштів. Можна звернутися до неї, можна звернутися напряму у міську лікарню, яка знаходиться у Раково. Але попереджають у спецкомунтрансі, що вони мають супроводжувати цих тварин на стерилізацію. Це обов'язково. Ну, про це мені сказав начальник центру поводження з тваринами при комунальному підприємстві Олександр Чиниш. Так, через те я говорю, що це можна просто звернутися до вас. Організацію. Так, громадську організацію. Так, ми сконтактуємося вже з лікарнею і запишемо, там є черга, так. Домовимося з людьми, яка це має людина супроводжувати, і просто вже на який час, на який день можна туди буде під'їхати, зробити стерилізацію. Так, пане Криле, скільки коштує стерилізація? Ну,
собістоїмості реалізації десь в пределах 300 гривень. Біля 300 гривень. Ну, ми поговорили про цю тему. Регулювати можна, і є на те і бажання, напевно, не тільки громадських організацій, а і пересічних мешканців. Не будьмо байдужими до наших теж мешканців Хмельницького, котів, ну і собак, зрештою. Сьогодні нашими співбесідниками були головний лікар Державної ветеринарної лікарні Кирило Чумаков і волонтерка Ірина Зав'ялова. Дякую вам за участь у програмі. Дякую глядачам за увагу. Зустрінемося. До побачення.